Вітаю всіх глядачів. Це проект «Політика.UA». Гість нашої студії – народний депутат України, представник політичної партії «Народний фронт» Ігор Алексєєв. Пане Ігорю, вітаю вас. Добрий день. Власне, хочемо з вами обговорити і почути вашу оцінку найрезонансніших подій останніх днів. Ну і певно, що цілком логічним буде почати із близького вам питання, адже я нагадаю глядачам, ви працюєте в Комітеті з питань правової політики та правосуддя, і я маю на увазі нещодавнє рішення Конституційного суду. Цього тижня ми отримали продовження реакції на те рішення, зокрема, почули наших західних партнерів. Політикумі, в експертному середовищі продовжують це рішення обговорювати. Яка ваша позиція? Ну, знаєте, дійсно, після рішення Конституційного суду у суспільстві не вщухає дискусії і запитання, чи понесуть потенційні корупціонери, люди, які не можуть відповісти на відповідь, звідки у них такі статки, на питання, чи можуть вони понести кримінальну відповідальність, чи можна їх покарати, чи можна притягнути до відповідальності, конфіскувати це майно, і чи дійсно мають наші правоохоронні органи це повноваження. Навіть почалась розмова про те, що якісь справи доведеться закрити, там НАБУ це звітує. Я хочу просто, щоб наші телеглядачі, і ми в цій студії зрозуміли, що таке незаконне збагачення. Незаконне збагачення, фактично, це кінцевий ланцюжок в певній низці кримінальних діянь. Ну, людина, посадовець, вона ж не народилася незаконно збагаченою. Вона десь ці гроші, за які потім щось купила, вона ж їх десь взяла. Чи це був хабар, чи розкрадання державного майна, можливо, там, ну, легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом, там, банальна крадіжка, ну, якщо вже йти мова. Ці статті Кримінального кодексу, вони є чинними. Ніхто їх не відміняв, вони працюють. Більш того, я хочу звернути особливу увагу, що відповідальність по ним навіть більша, ніж відповідальність по статті незаконне збагачення. Тобто хабар, отриманий там міністром-депутатом, він карається набагато серйозніше, ніж умовне незаконне збагачення для цього ж депутата чи міністра. Це перша позиція. Друга позиція. У нас хто бореться з корупцією і дотичен до неї? Давайте порахуємо. НАБУ, САП, Національна поліція, Генеральна прокуратура, Служба безпеки України, Державне бюро розслідувань, НАЗК, сім структур, які так чи інакше... Достатньо повноважень вони мають? Вони достатньо повноважень. Незабаром, я сподіваюся, буде створений Вищий антикорупційний суд. Лише вже вчора оголошено фінальний список, і думаємо, що за кілька місяців цей суд запрацює. Тому, як на мене, дискусія трохи, ну, якби, зводиться в інше коло про те, що розголошується зрада, що корупціонерів не можна покарати. Це абсолютна маніпуляція, і, тобто, тут питання до правоохоронних органів, будь ласка, розслідуйте. Теж ситуація з діяльністю Генеральної прокуратури. Ну, чомусь повноважень у неї достатньо для того, щоб затримувати корупціонерів. Лише вчора ми мали інформацію, що там одного з високопосадовців затримано за отриманням хабара. Це якраз було першопричиною. А потім цей хабар може бути трансформуватися в умовне там купівлю якогось майна, яке можна було б. Треба про це говорити. І тут, як на мене, ситуація абсолютно є зрозумілою, і правоохоронні органи повинні продовжувати свою роботу і показувати результат. Хтось краще, хтось гірше. І тут теж питання до ефективності цих органів. З приводу цієї ситуації, з приводу рішення Конституційного суду. Ну, я не суддя Конституційного суду, щоб ми розуміємо, що хтось висловив окрему думку, хтось був проти, більшість була за. Можливо, на їх місці я б там трохи протрактував в контексті презумпції невинуватості щодо ретроспективної дії цієї норми в часі. Але маємо те, що рішення Конституційного суду є остаточним. І на даний час, звичайно, Конституційний суд може, звичайно, це рішення переглядати в майбутньому. Можливо, щось зміниться і буде позиція інакша. Але які шляхи вирішення? Перше. Президент ініціював законопроект щодо
про повернення цієї статті в Кримінальний кодекс з урахуванням тих зауважень, які висловив Конституційний суд. Бо Конституційний суд висловив претензії до змісту цієї норми. Тому парламент повинен це невідкладно розглянути. Навіть більше є вже альтернативні законопроекти. Там їх цікавилися їх змістом? Суть одна і та сама. Є різні підходи до розуміння щодо відповідальності, щодо доведеності, але не про це зараз мова. Тобто парламент повинен взяти законопроект. Я думаю, що президентський, як на мене, ну, я попередньо подивився, він більш досконалий в цій частині. І це питання розглянути. Але давайте будемо говорити відверто, що жодна країна світу, тут можуть всі експерти підтвердити, не подолала корупцію лише методами примусу. Тобто, да, ми маємо дійсно перелік правоохоронних органів. Ми маємо достатні фінансування, і ми знаємо, що фінансування НАБУ, САП, воно Державного бюро розслідування, ГПУ зараз підходить до цих розмірів. Зарплати цих працівників достатні, щоб вимагати від них результати роботи. І ми, як парламентарі, які створювали ці органи, звичайно, маємо повне моральне право пред'являти до них вимоги щодо ефективності роботи. Це одна сторона, на одній шальці терезі. Але на іншій шальці терезі ми повинні чітко розуміти, що звідки береться корупція. Корупція береться на держзакупівлях, на нереформованому державному апараті, на бюрократичних складових. І тут треба говорити про превентивні механізми, що вже було зроблено. Але це вже цілий комплекс заходів. Це тільки в комплексі можна робити. Ось. Давайте згадаємо, що було в 2014 році. Що було зроблено урядом Арсенія Яценюка? Запроваджені закупівлі через систему ProZorro. Мільярди коштів зекономлено, ми чуємо позитивні відгуки. Це всі визнають, всі міжнародні експерти. Це було теж предметом до корупції на всі роки до цього. Автоматичне відшкодування ПДВ, що було раніше було зроблено в ручному режимі. Урядом Арсенія Яценюка зроблено в автоматичному режимі ініціативи. Зменшення контролюючих функцій державних органів, мораторій на перевірки бізнесу, що було в 2014 і 2015 роках започатковано. І таких ініціатив я можу наводити десятки, сотні, цієї передачі не вистачить. В рамках отримання безвізу цих 144 реформи десятки були пов'язані з антикорупційними ініціативами. Ці ініціативи вже працюють, вони вже дають результат? Ну, навіть згадати та ж сама децентралізація, коли парламент запровадив децентралізацію, пов'язану з передачею на місця коштів, віддаючи з центру на місця ініціативи щодо розпорядження ресурсів. Це теж можна прямо сказати, що результати ініціативи щодо антикорупційних ініціатив. І такі кроки повинні продовжуватись. Ми повинні прямо говорити щодо необхідності приватизації, відкритої, прозорої, за ринковими цінами. Ми повинні говорити про продовження ринкових реформ і відкритості, залучення інвестицій, щодо прозорості ведення діяльності, щодо демонополізації. Ці сфери так само пов'язані з антикорупційними ініціативами. І тільки в комплексі, ще раз хочу наголосити, з одного боку, мінімізація корупційних ризиків, з іншого боку, ефективний державний механізм щодо притягнення винних до відповідальності. А статтю Кримінального кодексу, да, можна її, звичайно, повернути, і тут я повністю поділяю необхідність цієї ініціативи. Але те, що зараз, хочу наголосити, цих же самих осіб не можна притягти до відповідальності, ну, це просто неправда, щоб показати, можливо, неефективність своєї роботи і розслідування в тих справах. Бо ще раз хочу наголосити, що в кожному незаконному збагаченні є лежить в основі якийсь інший злочин, який потрібно розслідувати, і для цього у наших правоохоронних органів є повністю конституційні повноваження, ресурси, повноваження, можливості, штат. І якщо щось не потрібно, ви знаєте, парламент завжди йшов на ініціативи і підтримку цих органів, коли потрібно було додаткове фінансування, парламент ухвалював, коли були додаткові процесуальні повноваження, парламент так само невідкладно розглядав, ухвалював такі ініціативи. Тому треба також питати з правоохоронних органів, яким чином вони проводять розслідування в цих справах,
в тому числі по незаконному збагаченню. Зрозуміла позиція, пане Ігорю. Ну, стосовно другого резонансу, бачимо, що ті позитивні зміни, про які ви говорите, вони не врятували ситуацію в українській оборонці. Ну і бачимо, що тут також корупція, тут зловживання. Як ви сприйняли скандал, ну і, власне, ті наслідки, до яких він вже призвів? Ну, знаєте, ми так само поділяємо стурбованість щодо цієї інформації, яка була оприлюднена в журналістських розслідувань щодо можливих фактів. І ми невідкладно виступили з ініціативою щодо передачі тимчасовій слідчій комісії, яка створена в парламенті, яка вже працювала більше півроку і проводила розслідування за попередні періоди. За попередні періоди передати цю справу і цю інформацію також в правоохоронні органи на предмет розслідування тимчасової слідчої комісії. Це була ініціатива Народного фронту. І ми ініціювали питання щодо невідкладного залучення правоохоронних органів, щоб вони так само спільно з тимчасовою слідчою комісією ці матеріали опрацювали. І наша принципова позиція така, що, звичайно, якщо такі факти будуть встановлені, винні особи повинні понести кримінальну відповідальність в межах закону, в межах тих розслідувань, які будуть відкриті цим органам. Знову ж таки, це одна позиція. Інша позиція, якщо ця інформація не підтвердиться, якщо ця інформація була зманіпульована, якщо вона є просто чимось механізмом дискредитації напередодні президентських виборів, то суспільство повинне так само про це дізнатися. І хтось понести також відповідальність? Ну, принаймні, повинні дізнатися про те, що ця інформація є неправдивою. З якою метою, це вже нехай вже вирішують інші особи. Але, принаймні, щоб ми дали відповідь. А якщо це правда, мають понести відповідальність. Якщо це неправда, так само суспільство повинно дізнатися, що ця інформація була неправдивою. І таких фактів насправді не було. Наша позиція абсолютно проста, зрозуміла, відкрита. Ми за встановлення істини в цій справі, яка б вона не була. Якщо винен, несе відповідальність. Якщо ця інформація неправильна, абсолютно логічно суспільство повинно про це дізнатись. Особливо в умовах, в ситуації, коли дійсно це збурило, коли було дуже багато питань, коли було багато звинувачень в цій сфері. Якщо це правда, одна ситуація, що неправда, повинна бути абсолютно логічна, адекватна реакція і повідомлення, щоб не збурювати суспільство, щоб не було ситуації, що в одній з ключових сфер, яка стосується обороноздатності країни, йдуть якісь розкрадання. Пане Ігорю, як ви сприйняли ідею президента, яку він озвучив у ході засідання Ради національної безпеки і оборони? Я маю на увазі можливе залучення міжнародних експертів, зокрема, і, можливо, фахівців НАТО. Адже ми розуміємо, що мова йде про і у певну таємничену сферу, до якої є гриф секретності. І от чи можна допускати міжнародних фахівців до цього? Ну, знаєте, щодо співпраці з країнами НАТО, щодо розбудови нашого оборонного сектору, ці ініціативи завжди продовжуються, і вони є пріоритетними. І тут тільки потрібно висловити слова вдячності за підтримку, яка надається. Щодо ініціатив щодо аудиту, Укроборонпром, я думаю, що це абсолютно правильні кроки, щоб дійсно, можливо, дати додаткову інформацію, дати відповідь на ті питання, чи є ті факти, які є. З приводу режимності певної інформації, я думаю, всі чудово розуміють, всі розуміють обмеження, які вони стосуються. І тут я не думаю, що якась може бути суперечність з законом. Там, де це можливо, звичайно, аудит може працювати. Там, де є обмеження, я думаю, всі чудово розуміють, і тут немає ніяких питань щодо якоїсь закритої інформації. Неважливо, для кого вона стосується і в яких цілях тут. Пане Ігорю, ну а як ви загалом сприймаєте реагування наших західних партнерів на ті події, які відбуваються в Україні? Чи не переходять, зокрема, оцінки і заяви певні межі внутрішньої політики чи ні, тому що деяких депутатів, ваших колег, обурює, зокрема, коментування рішень Конституційного суду України, зокрема, публікація на сайті посольства США стосовно Назара Холодницького. Ви як сприймаєте? Є це втручанням внутрішні справи України чи ні?
тим більше на фоні передвиборчої кампанії? Ну, знаєте, я дійсно чую від висловлювання колег про те, що є певні там застереження і певні нерозуміння таких заяв. Я, чесно скажу, я з усіма заявами не ознайомлювався. З приводу заяв про по Конституційному суду, по статті, цю заяву я абсолютно нормально сприймаю. Повірте, вона, ну, скажімо так, не зачіпає якісь суверенні права. Не більше, ніж оцінка, не так? Не більше, ніж оцінка. Така ж, так само, як і оцінка певних реформ, які так само Європейський Союз і в рамках співпраці дають, вони так само дають правдиві оцінки. Де є позитив, це може бути позитив і позитивна оцінка, де є певний негатив і де є, можливо, там затримки з якимось ініціативами, вони так само це свідомо висловлюють. І я не бачу тут ніяких застережень щодо якогось там втручання в суверенні права і устрої державності. Скажіть, який ваш прогноз, як реагуватиме на всі ці події український парламент? Адже за регламентом ви маєте продовжувати роботу над другим читанням закону про статус державної мови, але певно, що в рамках передвиборчої кампанії бажання висловитися з того чи іншого приводу буде таке бажання у політиків. З приводу закону про державну мову, ми вийшли в розгляд цього питання. Це одне з ключових рішень, яке парламент на цій сесії має ухвалити. Без перебільшення, це має загальнодержавне значення. І важливості цього питання, повірте, ми, може, навіть в цій студії не можемо всі уявити, які ключові стоять питання з приводу розгляду цього питання. Тому обов'язок парламенту пройти цю процедуру, розглянути цей законопроект і вийти на позитивне рішення. І ми не повинні порушити цю процедуру, щоб потім ні у кого не виникло бажання її оскаржувати, неважливо, в суді, в звичайному конституційному суді. Це питання повинно бути витриманим від букви, від А до Я, щоб ми цю процедуру не порушили, пройшли це питання. І ухвалити цей закон ми мусимо. Щодо там статті по незаконне збагачення, ну, я хочу наголосити ще, що не сплив час на подання альтернативних законопроєктів. Їх вже зараз там чи 5, чи 6, я думаю, можливо. Тобто ще цей процес вже після виборів, так? Принаймні після першого туру, так, відбуватиметься. Ну, в будь-якому разі ми не можемо переривати процедуру розгляду закону про державну мову. Це всім зрозуміло. Ми розглядаємо цей законопроєкт. Вийдемо на голосування на цьому тижні, ну, значить, можемо переходити навіть ще до першої. Якщо не вийдемо, значить, парламент буде розглядати це вже відразу після цього. Але те, що ми повинні ухвалити закон про мову і не порушити процедуру, тут у мене немає жодних сумнівів і жодних запитань. Після цього у парламенту і це питання, і багато інших, які стосуються і обороноздатності, і економічного сектору, і питання і виборчого законодавства в контексті посилення відповідальності за підкуп виборців ініціативи. До речі, шанс на те, що цей закон буде винесений на голосування до виборів, він ще зберігається? Ну, ми неодноразово наполягали на цьому. Практично кожного засідання на цьому питанні. І давайте будемо відвертими, що цей законопроект не стосується лише президентських виборів. Він стосується і парламентських виборів. Парламент повинен розглянути це питання і дати відповіді на багато питань, які зараз є щодо підкупу виборців і щодо відповідальності за ці правопорушення. І цей закон, який розроблено Міністерством внутрішніх справ, правильно дає відповіді на ті питання, які ми зараз обговорюємо. Не можу не запитати вас за ще одну ініціативу, яка від фракції постійно лунала, зокрема й на Погоджувальній раді, створення ТСК з приводу можливого втручання Російської Федерації в українські вибори. Власне, чим ближче до виборів, тим більше ми чуємо такі резонансні заяви. Невідомо, звідки власне вони надходять. Зокрема, я маю на увазі цього тижня заяву про те, що нацдружини готові до того, щоб вдатися до сили у разі порушення виборчого законодавства. Пане Ігорю, наскільки ризики серйозні?
Ризики щодо можливості втручання, будь-яких провокацій, щодо можливості втручання Росії в виборчий процес, абсолютно вони реальні. Ми чуємо від компетентних органів про те, що постійно відбуваються хакерські атаки на систему виборів, на реєстр виборців. Це ж не мої слова, це слова президента, слова працівників Служби безпеки України. Ми чули про те, що за даними розвідки Сполучених Штатів Америки, вони чітко наголосили, що мета Росії – це усунути діючого президента і зробити парламент менш, який є антиросійським, зробити його більш лояльним до Росії. Це теж дані розвідки Сполучених Штатів Америки. Тому те, що Росія буде втручатися в ці вибори, виділяє на ці потреби шалені фінансові, людські, технічні ресурси. Про це говорять абсолютно всі експерти, в тому числі і міжнародні. Тому, звичайно, ми повинні бути пильними. Наші правоохоронні органи повинні бути підготовлені до можливих атак, можливих провокацій в цій ситуації. Ну і я знову повторю, що вимога Народного фронту – створення тимчасової слідчої комісії, щоб на базі, на майданчику парламенту дійсно дати можливість цю інформацію, ці факти розслідувати. Ну, тобто не варто применшувати так і роль парламенту в цій ситуації. Абсолютно вірно. І вам дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії, надали свою позицію по найактуальнішим питанням. Ігор Алексєєв, народний депутат України, представник політичної партії «Народний фронт» у парламенті, був гостем парламентського ефіру. Дякую за увагу, до наступної зустрічі.